Навіть якщо тобі здається, що рік рутинний і нічого особливого не сталося, просто згадай. Якщо ти змусив бодай кількох людей всміхнутися, якщо допоміг хоча б комусь з його бідою, відкликнувся на чиєсь прохання, попіклувався про когось, навчився чомусь, когось навчив, зваживши на важливий вчинок, ти прожив цей рік недарма. І не зважаючи ні на що, усміхнися ти. Сміхнись на зло поганому настрою, всупереч болю і щему душі. За кожного, хто вже не запалить ніколи різдвяні вогники. За тих, чиє життя у руїнах сімейного гніздечка. Тих, хто у скорботі за кимось. Підло вкраденим зі своєї долі проклятим ворогом. Усміхнись на їхню честь. У наступному році доведи, що все це не дарма. І з вірою у диво, і з вірою у майбутнє. Будьмо добрішими. Будьте співчутливіше, будьте світліше і чесніше у наступному році. Рятуймо країну. Бережімо близьких, захищаємо свій дім, допомагаємо один одному, кохаємо, борємось за своє завтра ще завзятіше, ніж минулоріч. І ніколи не забуваємо дякувати тим, завдяки кому ми маємо найголовніше – життя, надію і волю. З Новим роком!